Носимося окулари, там говорить Олег Ляшко. Інституції, що пенсія була не нижче прожиткового мінімуму. Мільйон людей отримує пенсію 949 гривень. Це означає, що немає можливості підняти їм ці пенсії. Я хочу, щоб ми їх підняли до рівня прожиткового мінімуму. Робочі люди, які сьогодні працюють і завтра будуть пенсіонерами, яка в них буде пенсія? Якщо не піднімати зарплату, у них буде така сама копійчана пенсія, як в нинішніх пенсіонерів. Тому моє завдання, щоб були, піднімали мінімальну зарплату. Щоб 4 мільйони людей, українців, які отримують мінімальну зарплату, щоб вони отримали нормальну зарплату. Я хочу, щоб люди, які сьогодні працюють нелегально, яких не працевлаштовують, роботодавці крадуть у них пенсію, коли не записують трудовий стаж, коли не оформляють офіційно і так далі. Це не роботодавці, а рабовласники, які через свою алчність, жадібність, безвідповідальність крадуть у людей пенсію. Я закликаю тих, у кого ці рабовласники крадуть пенсію, не оформляючи, взяти біту і переламати їм руки і ноги. Але заставити цих рабовласників оформити, записати трудову, платити внесок до пенсійного фонду, щоб людина, яка сьогодні працює, щоб потім, коли вийде на пенсію, отримала пенсію. У нас півмільйона людей отримують соціальну допомогу через те, що в них немає необхідного навіть 15 років стажу для пенсії. Чому? Більшість з них працювала, але вони працювали нелегально. На рабовласників за копійки і в конвертах отримали зарплату. А сьогодні, коли прийшла пенсія, коли треба купити пачку ліків, коли треба заплатити за комуналку, коли треба елементарні задовольнити потреби людини старшого віку, вони не можуть цього зробити, тому що у них немає пенсії. І сьогодні, з одного боку, ми боремося за те, щоб підняти їм і встановити на рівні не нижче прожиткового мінімуму цю соціальну допомогу, бо пенсійний фонд не може бути благодійною конторою. І це несправедливо, коли одні платили пенсійні внески, інші не платили, а потім за рахунок тих, хто платив пенсійні внески, виплачують пенсії тим, у кого немає необхідного стажу. Але чому немає стажу? Рабовласникам, які не оформляли трудову, переламати руки, ноги, щоб потім ніхто не ризикнув і не тримав нелегально людей на роботі. А враховуючи, що питання пенсійної реформи перенесли на наступний пленарний тиждень, чи є ще шанс підняти пенсію саме з 1 жовтня? Да, ми будемо наполягати на тому, щоб 3 жовтня наступного пленарного тижня пенсійна реформа була розглянута і щоб пенсії були підняті для 9 мільйонів людей із 1 жовтня. Із 1 жовтня. Зрозуміло, що це величезний масив роботи для працівників пенсійного фонду, для соціальних служб. Ми їм побажаємо здоров'я, терпіння і успіхів. Але вони повинні перерахувати ці пенсії і щоб вже з 1 жовтня 9 мільйонів людей отримало підвищення до пенсії. Сьогодні уряд пропонує підвищення прожиткового мінімуму з 1 жовтня лише на 5%. Це 60 гривень. Нас це категорично не влаштовує. Темпи інфляції 11% в цьому році. Підвищення пенсій, підвищення зарплат повинно випереджати зростання цін і темпи інфляції. Тому ми вважаємо, що підвищення прожиткового мінімуму має бути на 15%. Це 180 гривень. Кожна людина, а наголошую ще раз, 4,5 мільйони людей в Україні отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму. Це є можливість підняти і підвищити до прожиткового мінімуму, як 200-300 гривень кожен повинен отримати доплати. І перерахунок пенсії, зважаючи на стаж роботи. Мільйони людей, які мають великий стаж роботи, отримують точно таку копійчану пенсію, як той, хто не має необхідного стажу. Цю несправедливість треба усунути, перерахувати і шахтарям, металургам, хімікам доплатити, вчителям, лікарям, медикам доплатити. Платити мінімум 500 тисяч, а то й 2 тисячі гривень, залежно від стажу роботи, від умов роботи, до пенсії. Я вважаю, що це справедливо. І нехай відсохне рука у того, хто не підтримує підвищення пенсії.